Ринок Колос. Тут магазин, де продають насіння та добрива для садово-городніх робіт. Інспектори Держпраці заходять усередину. За прилавком одна працівниця – Надія Шух. Жінка працює продавчиною 14 років. Каже, працевлаштована офіційно. Роботодавець оплачує лікарняний та відпустку. Добавка до пенсії. От. І взагалі це більш надійно. Я так вважаю, я не знаю, як другі. Це то, що, як кажуть, і свій пенсіонний фонд поповняю, і так вже і для себе краще. В мої обов'язанності входить давати консультацію, ну, продавати семена, ліки для дерев, кущів. Інспектори перевіряють документи, які надала продавчиня. Чи справді жінка працює офіційно, перевірятимуть протягом 10 днів. Для цього зв'яжуться з роботодавцем. В даний час ми повідомили працівника про те, що дійснюється офіційне відвідування ФОПа. Вона є найманий працівник, вона працевлаштована, але на даний час документів в магазині немає. І це не передбачено законом. Зараз ми телефонуємо ФОПу, скажемо, який наперед документів потрібен, він нам його привезе, і ми будемо проводити вже інспекційне відвідування. На даний час ми отримуємо пояснення від продавця, з якого часу вона працює, де саме вона працює, яку роботу вона виконує, і що входить в її посадові обов'язки, якого вона отримує заробітну плату. Чи є вона в розмірі мінімальної заробітна, чи є нижчою за мінімальну заробітну плату, встановлено в даний момент законодавством України. Наступна точка – магазин канцелярських товарів на проспекті Центральному. За прилавком сама власниця крамниці Ірина Луковська. Жінка має двох підлеглих. Отримують заробітну плату у розмірі 4800 гривень. Жінка сплачує податок за найманих працівників. Хочу сказати, що стаття зарплатна дуже велика. Дуже велика, неважно, чи є в мене, скажімо так, покупці, чи нема в мене покупців в магазині. Є одне для ФОПа другої групи, я ФОП другої групи, є одна єдина цифра, яку я мушу заплатити. У мене буде два покупця в магазині. Там протягом місяця, якщо маленька проходимість людей, є оця стаття, я мушу заплатити єдиний податок, я мушу заплатити за працівників страховий, ЄСВ, і військовий збір, все як має бути. Інспекторка Олена Пшенична перевіряє документи магазину щодо працівників. Говорить, усе в порядку. Всі документи, які були потрібні до інспекційного відвідування, були надані. Це наказ про прийняття на роботу, трудовий договір між працівником та фізичною особою, яка використовує найману працю, та повідомленням до органу ДФС про прийняття працівника на роботу. Всі документи належним чином оформлені. Повідомлення про прийняття працівника на роботу подається до початку роботи вказаних працівників. В Миколаївській області 920 суб'єктів, в яких, ймовірно, відсутнє оформлення трудових відносин. Саме щодо цих суб'єктів здійснюються інспекційні відвідування, говорить Яна Скуратовська, заступниця начальника управління Держпраці. До правопорушників буде складено протокол про притягнення до відповідальності, яке буде передано до суду, і судом буде застосовано штрафну санкцію, та буде вирішуватись питання про притягнення до відповідальності за порушення законодавства про працю. Світлана Кльосова, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.